У Сумах вшанували пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років. Біля пам'ятного знаку 26 листопада зібралось багато сумчан. Пам'ять жертв вшанували хвилиною мовчання та відправили панахиду. Міський голова Сум Олександр Лисенко, згадуючи події 90-річної давнини, зазначив, що цю скорботну дату ми згадуємо в реаліях нової боротьби українського народу за виживання, борючись з черговим геноцидом – російською війною. Ми згадуємо не тільки 32-33 роки, а ми згадуємо також і 21-й, і 23-й роки минулого століття, і 46-й, і 47-й. І я думаю, що сьогодні вже історію на історію її вивчають по-іншому, на її дивляться по-іншому. І це також в тому числі, що сьогодні вчителі історії військовій формі. Сьогодні наші військові – це найкращі вчителі історії для нашого ворога. Ворог ще тоді думав знищити Україну. І це не перша була спроба в 20-му році минулого століття, чи в 30-му, чи в 40-му, 45-му. Це не перша спроба. Вони завжди бажання мали знищити Україну. І я хотів би, щоб ми собі задали два питання. Чому і хто? Чому вони це робили? Тому що українська ідентичність – це повна протиположність їм. Вони точно не такі, як ми. Вони точно не роблять і не люблять свою батьківщину. Вони точно хочуть жити за рахунок інших земель, за рахунок інших країн. І це історія Московського царства. Хто? Хто забирав оці колоски, з якими зараз прийшли ветерани? Ветерани прийшли з колосками, щоб ще раз нагадати про те, що ці саме колоски, один, два, три, вони рятували життя в часи Голодомору. Але хто це робив? Це робили не тільки керівники, які приймали рішення, а саме виконавці, які приїжджали, ці продзагони, які забирали у людей останні харчі, останню надію, останнє життя. Вони забирали у них те, що можна посіяти в наступному році. У людей не було можливостей. Але можливості є сьогодні. Є збройні сили, є згуртоване суспільство, є всі ми з вами, які розуміють, що ворог 30 кілометрів звідси. Вони знову хочуть, вони знову мають надію. На жаль, багато з них в країні не розуміє або не хоче розуміти свою історію, історію світу, про те, що зараз весь світ об'єднався проти них. І рішення про те, що вони країна-терорист, це не випадково. Нам сьогодні треба всім об'єднатися. Я хочу подякувати сьогодні нашим Збройним силам, нашим комунальникам, тому що ми кажемо сьогодні про Голодомор, вони хочуть сьогодні енергетичний Голодомор зробити для України. Чи вдасться це їм зробити? Думаю, ні. Тому що наші енергетики працюють так, як і військові. Тому що наші комунальники стоять на стражі спокою, енергетичного спокою, енергетичного відновлення, комунального спокою, відновлення теплоносіїв, постачання води. Друзі, ми це все будемо робити, тому що ми пам'ятаємо, що з ними по-іншому не можна. Треба захищатись, треба боронити. І хочу, щоб вони всі зрозуміли. Я думаю, що вони дивляться фейсбуки, вони читають соцмережі, працює їхня розвідка. Я хочу, щоб вони зрозуміли, що кожен українець має таку думку, хто з них одяг на себе військову форму одягнув. Хто взяв в руки зброю, той наш ворог назавжди. І він буде знищений. Хай вони це знають, розуміють. А якщо вони сюди ще раз підуть на наші Суми, на нашу Сумщину, то вони точно отримують таку відсіч, як зараз надають відсіч під Бахмутом, в Луганській, Донецькій області, як вони отримали під Харковом, під Херсоном. І вся Україна буде обов'язково звільнена і завжди буде вона незалежна. Слава Україні!